Мої вітання з вами, як завжди, у цій порі ваша улюблена програма «Якісне життя». Ми розкажемо, а головне покажемо умови реалізації улюблених солодощів, тож не пропустіть! Перш ніж покласти ласощі до кошика, ознайомтеся зі складом готового виробу, адже від цього буде залежати термін зберігання. У ваговій продукції інформація має бути обов'язково присутньою біля самого боксу. Є цукерки, які можуть зберігатися 2 місяці, є в яких півроку, тому що в ті, що півроку, наприклад, додають консервант. Якщо ви не знаєте склад продукту, ви не знаєте дату виготовлення, ви не можете зрозуміти, скільки, як довго ви можете вживати ці цукерки. Цукерка може бути або така, що ви її просто не зможете вгризти, або вона може бути сплісневою, або вона може, наприклад, почати бродити і так далі. Але не термінами єдиними, кажуть експерти. Якщо ж плануєте придбати солодощі, звертайте увагу на умови продажу, бо саме вони вказуватимуть, чи безпечно купувати такі вироби. Мабуть, самим безпечним, що може бути на вагу, це все ж таки будуть запаковані цукерки. Найкращим варіантом стануть закриті бокси, адже це мінімізує контакт готової продукції з можливим забрудненням. Печиво і кондитерські вироби, особливо якщо вони мають якийсь крем, мають якісь вологу складову в своєму складі, це є найбільш небезпечна продукція. І ми прекрасно знаємо, що в мережах реалізації продуктів все ж таки застосовують спосіб реалізації, коли продукт реалізується відкрито. Будь-який споживач може підійти, відібрати собі ту кількість продукції, яку він забажає, але тим самим відбувається безпосередньо контакт людини з продуктом. Відсутність інформації про продукцію розв'язує руки виробникам, адже це не дає вам змоги ознайомитися з присутніми компонентами, у складі яких можуть бути трансжири. Саме завдяки дешевій пропозиції, кажуть дієтологи, виробники і заощаджують на сировині. Будь-які жири, а у всі кондитерські вироби без виключення входять жири, кондитерські жири, трансжири, так? Вони в процесі ще додатково такої експозиції під відкритим повітрям, при підпрямим сонячним, з недотриманням режиму вологості, це вони набувають ще більш агресивніших, ще більш шкідливих властивостей. Вони прогіркають, так? Вони змінюють смак продукту. Вони служать джерелом теж в такому, знаєте, гострому періоді це можуть викликати і отруєння, інтоксикацію. В подальшому хронічне споживання цих продуктів, звичайно, приведе до більш серйозних захворювань. Не радять купувати солодощі на вагу експерти на стихійних місцях продажу. Така продукція зазвичай реалізується без документів, тому розпізнати походження неможливо, а тим більше говорити про її якість. З вами була програма «Якісне життя». Обирайте правильно і не дайте себе ошукати. До зустрічі в ефірі!